Що ж, друзі, всім привіт. Купаємо наші саджанці. Хотів би показати, як ми все це робимо. Ось бачите, накопали саджанці. Це на сорт Heritage. Ось формуємо. Беремо такі саджанці. У нас обрізуємо кореневу систему. Трошки формуємо її. Далі обрізуємо. Ось такий получився саджанець. І так кожного саджанця, ось бачите, яка у нас коренева. Це все обрізуємо, старе. Ось. Тут теж залишаємо тільки одного пагінця. Ось так. Получається у нас такий саджанець. Бачите, яка коренева система в ньому. Це Heritage. Ну, не в кожного сорта така коренева система може бути.